Мої вітання. Ви дивитесь АТВ в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Понад 5 мільярдів гривень на розвиток аграрної галузі у 2019 році. В столиці України, місті Києві, стартувала 31-ша міжнародна виставка «Агро-2019». Традиційно товаровиробники представили найновіші зразки сільськогосподарської техніки і обладнання, органічну продукцію. На 12 спеціалізованих виставках пройшли презентації за темами відновлювальних і альтернативних джерел енергії, екологічних продуктів і технологій, логістики, комплексних рішень для розвитку фермерства. З найбільшої у Східній Європі виставки «Агро-2019» спеціальний репортаж знімальної групи телеканалу АТВ. На 31-й міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2019» у столиці України Києві аграрії з усіх регіонів презентують свою продукцію, технічні розробки у галузі сільського господарства та сучасну агротехніку. Вони мають можливість представити свою продукцію на широкий загал, тому що відвідувачі цієї виставки – аграрії з усіх куточків України, ті, що придбавають аграрну продукцію. Також дуже багато і чисельних делегацій із інших країн. Це можливість для місцевих виробників представити свою продукцію, дати скуштувати її на дегустаційному столі для зацікавлених осіб, а також налагодити можливо партнерські зв'язки для майбутнього, а також врахувати побажання безпосередньо споживачів в своїй майбутній діяльності. Традиційно щороку на агровиставці і павільйон Сумської області. На стендах продукція власного виробництва – сири, мед, вина та настоянки і навіть мед із шоколадом. Сягнула така ідея придумати щось нове. В Україні я навіть не знаю, чи є ще мед з шоколадом. Мені здається, ми перші. Дуже смачно, аналог Нутелли, але все натуральне. Тільки натуральні компоненти, без жодної хімії. Товаровиробники Сумщини пропонують гостям і натуральні сири – Алтинівського сирзаводу та приватної сироварні «Оберег». Як класичні зразки, так і експериментальні, із додаванням незвичних інгредієнтів. У нас є варіації з прованськими травами, є рібушон, є класичні бері, є з лавандою, є розовий сир – це новинка. Вот с паприкой, с пожитником еще. Чтобы удивить нашего потребителя, нам приходится экспериментировать много, да. А цей сир із додаванням португальського портвейну. Є такий сир дербі, англійський сир дербі, який випускається трьох видів – з портвейном, з перцем чилі і з шалфеєм. Ми продаємо оборудовання. Ми завжди говоримо, будь ласка, знаходьте в своєму місті партнерів, людей, ми построїмо, ми навчимо. Це приклад того, що бізнес розвивається, у нас якісний формат для інвестиційних вкладень. І дуже хочеться вірити те, що Україна прийме наш товар і буде активно замовляти безпосередньо на всеукраїнському ринку. Бездріжджовий хліб на заквасці від чернігівських виробників, тернопільський квас за секретним рецептом, трав'яні чаї зі Сходу, м'ясні та ковбасні вироби із Запоріжжя та кількаметрова композиція із тістечок від кондитерів із Хмельниччини. Продукція, говорять учасники, популярна в їх регіоні. Тепер можна виходити і на всеукраїнський рівень. Окрім товарів харчової промисловості, на виставці – експозиція Національної академії аграрних наук України. Переважно це насіння – озима пшениця, соя, кукурудза, соняшник, нут, чечевиця, коноплі, яке пропонують фермерам. Серед досягнень, які ми пропонуємо виробничникам, це і насіння сільськогосподарських культур, і елементи технології, і запрошуємо до співробітництва фермерів. Зрозуміло, що це в першу чергу виробничники з північного сходу України, частково з центральної частини, але й інші фермери, які мають бажання, чи сільгоспвиробничники мають бажання співпрацювати з науковцями і з нашим інститутом. Ми знаходимо спільну мову і працюємо. У рамках виставки «Агро-2019» аграрії експонують власну сільськогосподарську техніку, обладнання, будівельні матеріали та органічну продукцію для малих фермерів і домашнього присадибного господарства. Сьогодні, говорять учасники, виходять на міжнародний ринок. Поставки техніки осуществляються не тільки в Україні, тобто ми активно розвиваємо Європу, Румунія, Болгарія, тобто ми поки почали виход з країн Восточної Європи, але ми не зупиняємося, на цей рік ми обов'язково будемо в Гановері. Вот, мы уже участвовали в нем. На этот год мы хотим повторить этот эффект. Тем более мы уже выходим с тем продуктом, который будет интересен и для Европы. Вот. Ну и, соответственно, развитие этого без помощи нашего Минэкономразвитку было бы невозможно, потому что программа компенсации дала просто неимоверный рост. То есть люди сначала скептически относились, но сейчас
сейчас на данном этапе первый вопрос, который получает менеджер в вопросе, а чья техника в программе компенсации? Компенсації на розвиток фермерських господарств – одна із програм уряду. Цьогоріч, говорить Володимир Гройсман, на розвиток агросектору передбачено у державному бюджеті більше 5 мільярдів гривень. А далі вдосконалювати програму – це саме головне. Тобто фактично рамку ми задали, зараз треба просто, щоб ніхто це не зруйнував. Це саме головне. У рамках виставки для учасників проводять семінари та конференції щодо концепції розвитку аграрного сектору. Заходи заплановані на 4 дні і завершаться 7 червня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Аграрна галузь, безперечно, є флагманом вітчизняної економіки і дає мільярдні прибутки до бюджету. А ще більші прибутки отримують агрохолдинги. Щоправда, поки це ніяк не відображається на стані сільських територій і доходах селян. Не можемо ми сміливо сказати, що вживаємо безпечні продукти, бо майже скрізь для здешевлення пальмова олія. Про м'ясо я взагалі мовчу. Хочеться вірити, що хоча б наші діти... Ні, певно, вже онуки, беручи приклад з європейців, матимуть в країні виключно натуральні продукти. А поки тим, кому пощастило мати бабусю в селі та ще й з коровою, отримуйте по максимуму. Плакав і клявся, що не винуватий. У Сумах повернули до СІЗО Євгена Тимченка. Ще у 2006-му слідство встановило, чоловік жорстоко вбив двох дівчат, тому його засудили до довічного ув'язнення. Втім, насправді за ґратами чоловік провів 14 років, а потім опинився на волі. Чому батьки жертв сотні городян прийшли під стіни суду, як вдалося повернути обвинувачуваного до камери – дивіться далі. 17-річну Анну Чубаренко зарізали по дорозі на пляж за ланцюжок, каблучку і телефон. 25-річну Тетяну Саїну задушили в її квартирі, а тіло сховали в диван. Провину Євгена Тимченка в цих злочинах довели ще в 2006-му. 3 серпня 2005 року він скоїв вбивство Чубаренко з метою заволодіння її особистим майном з корисливих мотивів, поєднане з вчиненням розбійного нападу на потерпілу. А також у тому, що вже 9 серпня, через зовсім нетривалий проміжок часу того ж року 2005-го, повторно скоїв умисне вбивство потерпілої Соїни. Майже 14 років тому суд обрав найтяжче покарання – довічне ув'язнення. Перебуваючи за ґратами, чоловік звернувся до Європейського суду з прав людини. Мовляв, зізнався у вбивствах, бо катували. Там рекомендували повторно розглянути справу. До 23 травня Євген Тимченко перебував у СІЗО. Суддя Ковпаківського районного суду міста Суми мала розглянути клопотання про продовження запобіжного заходу тримання під вартою. Однак вийти з нарадчої кімнати по іншому провадженню не встигла. Засідання перенесли, а обвинувачуваного у двох вбивствах випустили на волю, бо двохмісячний термін дії запобіжного заходу сплив. Суддя пішла до нарадчої кімнати в складі суду колегії суддів для ухвалення вироку в іншому кримінальному провадженні. Суд в запланований час до судового засідання на 23 мая не вийшов із нарадчої кімнати, і суддя не може покинути нарадчої кімнати до проголошення вироку в іншій справі. Про те, що вбивцю їх дітей випустили на волю, дізналися батьки жертв. Вони першими прийшли пікетувати суд. Звертаюся, люди, не будьте байдужими. Сумчани, убійця ходить серед вас. Він полює на ваших дітей. А вже 3 червня до суду прийшло близько 500 сумчан. Через численний мітинг поліція перекриває дорогу. Звинувачена особа опинилася на волі серед нашого суспільства і дійсно здійснює загрозу. Я думаю, усім нам, нашим дітям. Я тут в першу чергу не як народний депутат, а як житель міста Суми, як людина, у якої троє дітей. Тому мене як громадянина хвилює ця інформація, яка оприлюднена була про те, що вбився на волі. Я переконаний, що нам всім треба впливати на сумське правосуддя, щоб такі прецеденти не мали далі місце бути. Таких людей потрібно карати по всій строгості закону. Можна було відложити всі цивільні справи, адміністративні справи, які не носять такої загрози, суспільної небезпеки, зокрема, і вирішити це питання. Разом з громадою мітингує мати вбитої дівчини. За 14 років я його побачила вперше. Ви знаєте, цей нелюдь змінився. Тюрма хорошо кормить, воспитує, він навчився багато чому, закони вивчав. Він як по-писаному говорив ці закони, так що у нього все добре. Він пускав сльозу, це на камери.
3 червня Євген Тимченко з'явився на чергове засідання і шокував заявою. Я відбув 14 років незаконного покарання, під час якого були і знущання з боку працівників міліції. Це не тільки до мене, а до всієї категорії засуджених до вічного ув'язнення. І зараз я в суді для того, щоб довести свою непричетність. Прокурор подає клопотання про обрання для обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Захисники потерпілих говорять, Євген Тимченко є небезпечним для суспільства. За період знаходження в установі Тимченко Євген Олександрович зарекомендував себе з негативної сторони. При проведенні заходів режимного профілактично-виховного характеру порушував вимоги розпорядку дня та режиму тримання, за що має 2 стягнення. І є довідка про заохочення та стягнення ув'язненого, згідно яких у нього нема заохочень, та є 7 стягнень. За 10 днів на волі Євген Тимченко вже вчинив адміністративне правопорушення, твердять у поліції. П'яний він лаявся у громадському місці. Гучно сварились між собою та з використанням нецензурної лексики. Підійшовши до них, зробивши їм зауваження, вони не реагували на зауваження. Було прийнято рішення їх доставити до Сумського відділу поліції для складання адміністративних протоколів. Євген Тимченко скористався правом на безоплатну правову допомогу. Його інтереси у суді юрист захищає безкоштовно. Втім, обвинувачуваний і сам дивує суд юридичною грамотністю. Просить не обмежувати його волю, а обрати домашній арешт або тримання під вартою із правом внесення застави. Впевнений, прокурор перевищує повноваження і не залучає до справи тих, хто насправді вбив дівчат. Ані працівники поліції, ані прокуратура, яка так фальсифікувала цю кримінальну справу та приховувала прокурорських синків. Якби я був винний в цій справі, я б давно вже втік. Я не виновний. Я не переховуюся від суду. Обвинувачуваний стверджує, був присутнім при вбивствах, але їх не вчиняв. Збувати золото вбитих дівчат його, мовляв, змушували. Я відштовхував Сергія від Тетяни. Тетяна навіть встигла деякий час втекти, але Сергій, я був дуже сильно п'яний, він мене відштовхнув. А ви допомагали їй в диван ховати? Так. Крім того, Тимченко стверджує, має камені в печінці і потребує операції, а його батьки на Волині не впораються без його допомоги. Я буду доводити свою невинність. Вислухавши усі думки сторін, трійка суддів йде до нарадчої кімнати. За годину оголошують ухвалу. Євген Тимченко перебуватиме у СІЗО 60 днів без права внесення застави. Тим часом прокуратура і захисники потерпілих вже вдруге доводитимуть вину вбивці у суді. Моя дитина, немає її, вона не буде жити у мене, в неї не буде сім'ї, у мене не буде внуків. А він каже, що йому треба докормити старих батьків, що в його є сім'я. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Відсутність схем теплопостачання в обласному департаменті житлово-комунального господарства говорять, це проблема номер один для багатьох населених пунктів. На Сумщині централізоване опалення діє в 11 містах, проте лише 2 населені пункти мають розроблені та затверджені схеми теплопостачання. Аби знайти шляхи вирішення цієї проблеми, фахівці з житлово-комунального господарства вкотре збирались на нараду. Схеми теплопостачання – це необхідний документ, який має бути розроблений для всіх міст області, де є централізоване опалення. На Сумщині таких населених пунктів – 11. Статтею 26 Закону України про теплопостачання всі роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, технічним переоснащенням систем централізованого теплопостачання, базуються на розроблених схемах теплопостачання. Тому це документ, який… Це вимога закону і документ, який потрібен і кожному населеному пункту. Втім, незважаючи на вимоги закону і відповідне розпорядження голови обласної адміністрації, такі схеми розробили не в усіх містах. Є міста, в яких ці схеми вже розроблені. Це в Глухові і в Білопіллі. Є в Равнах, Лебедині, це допрацьовується.
Ахтирка, Тростянець – це питання повинно бути наступного часу вислухано на засіданнях комісій відповідних місцевих органів самоврядування. У Конотопі, Краснопіллі і Сумах такі схеми на етапі розробки. 31 травня було складено договір між виконавцем з Сумським державним університетом та департаментом інфраструктури, який дозволяє завершити четвертий етап розробки схеми теплопостачання. Практично всі вихідні дані були передані. І сподіваємося, що за умовами договору на протязі 90 діб виконавець зробить цю схему і погоджує в Мінрегіоні. Розробкою схем теплопостачання для населених пунктів області займаються фахівці Сумського державного університету. На сьогоднішній день університет виконує розробку схеми завершення розробки з теплопостачання міста Суми. Четвертий етап. Місто Конотоп підписаний договір 29 травня. Либердин було звернення листом проєкту договору про цю. Цей обсяг роботи при наявності вихідних даних від замовників ми в цьому році завершимо. Представники департаменту житлово-комунального господарства наполягають, аби органи місцевого самоврядування на місцях активізували роботу з розробки схем, без яких акцентують неможливе визначення обґрунтованих тарифів та оновлення мереж теплопостачання. Правильність розрахунків тарифної політики, погодження інвестиційних програм, тобто ця схема передбачає в наступні роки, які інвестиції повинна теплопостачальна організація вкласти для того, щоб отримати розвиток систем теплопостачання або їх термомодернізацію, або їх реконструкцію. Тобто без схеми виконувати ці роботи – це порушення закону. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. З 10 по 23 червня у Сумах триватиме голосування за проекти, які реалізовуватимуться за кошти громадського бюджету. Обрати цьогоріч сумчани зможуть 72 затверджених комісією ідей. На їх реалізацію у 2019-му передбачено 10 мільйонів гривень. Проекти представлені у двох категоріях – загальноміські та локальні. Всього координаційна рада відібрала 72 ідеї. Тепер до голосування запрошують сумчан. В голосуванні можуть брати участь всі дієздатні громадяни України, яким на момент голосування виповнилось 16 років. Вони зареєстровані і проживають на території міста Суми. Або мають довідку про місце роботи, навчання, служби чи інший документ, що підтверджують їх проживання в місті Суми, або мають право власності на об'єкти нерухомості. Весільний сквер, освітній STEM-центр на базі 4-ї школи, доріжки здоров'я у Ганнівці, питні фонтанчики в громадських місцях, велосипедні станції самообслуговування. Учасники голосування мають можливість віддати лише один голос за загальноміський та один за локальний проєкти. Голосувати можна у фоє міської ради, на площі Незалежності 2, або ж на сайті платформи. Електронне голосування у нас реалізується через декілька варіантів. Перший – це голосування на веб-платформі. Потрібно, по-перше, вибрати проєкт, за який ви будете голосувати, натиснути відповідну кнопку і підтвердити через банк ID свою особу за допомогою електронного цифрового підпису або за допомогою платіжної картки. Проголосувати можна через термінал «Приватбанку» або через «Приват-24». І всі громадяни, які будуть голосувати, їх платіжні дані ніякі передаватися не буде. Через банк ID буде просто підтверджуватися банком особа. Тому ніяких ризиків з тим, що у когось будуть зніматися кошти з картки або ще щось, такого не буде. Загалом же на реалізацію проєктів за кошти громадського бюджету у 2019 році передбачено 10 мільйонів гривень. Тоня Бурзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Наукове кріошоу, арт-сушка малюнків на тему енергозбереження, демонстрація екосумок, екологічний квест, конференція на тему енергоефективності – все це проходило в місті впродовж тижня. Так в Сумах відзначили Дні сталої енергії. Проєкт реалізується в рамках другої фази програми Європейського Союзу «Угода мерів. Демонстраційні проєкти 2». Барви життя для тебе, радості кольори, сонце блакитне небо, барви варінь бори. Дні сталої енергії мають за мету інформувати та стимулювати мешканців міста до зниження споживання традиційних паливно-енергетичних ресурсів. Для цього і пропонують заходи з підвищення енергоефективності, говорять організатори.
Кожен з нас повинен знати, як зберігати ту ж саму воду, енергію, світло і так далі. От цей тиждень якраз безпосередньо і несе на меті навчити дітей цим вмінням. Тому що важко дійсно відмовитися від енергії, від води, від світла, бо ми вже до цього звикли, це наш комфорт, але все рівно намагаємося вчити дітей. Заходи, присвячені Дням сталої енергії, відбуватимуться впродовж тижня. Це фотоконкурси, конкурси малюнків у школах, екологічні ігри та вікторини. Сьогодні для сумчан демонстрація одягу із тваринної сировини, дефіле екосумки для екосум, святковий концерт та кріошоу. Ось такої кількості рідкого азоту буде ось така кількість газоподібного. У мене вперше в житті так відповідає запитання, зазвичай кажуть, що у нас все заморозиться, у нас буде боліти горло. Тетяна Петрівна – викладач історії у Сумській школі номер 25. Долучається до Днів сталої енергії в четверте. На відкритті заходу разом з учнями презентує проект сортування сміття та екологічні сумки. Переробка сміття, його утилізація стає вже дуже нагальною проблемою. І ви розумієте, що якщо не виховувати дітей, не сортувати це сміття, не, скажімо, зменшувати його кількість, тобто майбутнє дуже буде проблематичне наше. Також дітки долучилися і 7 класу, коли з тваринної сировини вони демонструють, що можна навіть і наряди виготовляти із тваринної сировини. Колектив Сумського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді представив для сумчан та гостей міста власний інтелектуальний проект з енергоефективності. Зокрема, наш заклад організовує гру, екологічну гру для учнів міста Суми, для дітей, власне для того, щоб вони могли продемонструвати свої знання або навпаки здобути свої знання, так, які шляхи енергозбереження і кожен крок. Кожен із нас, хто що може зробити для того, щоб зберегти енергію і зберегти нашу планету. З 2015 року Суми є учасником провідної ініціативи, започаткованої Європейським Союзом – угоди мерів про енергоефективність. На проведення заходів у сфері енергозбереження у 2019 році у Сумах виділено з міського бюджету 140 мільйонів гривень на утеплення шкіл, лікарень, встановлення індивідуальних теплових пунктів та лічильників. Енергоефективність – це не забаганки політиків або можновладців. Я думаю, що енергоефективність – це також не тільки програми, не тільки виділення коштів, а це виховання розумного в сфері енергоефективності споживача. Тобто кожна людина повинна розуміти, що треба в цьому приймати участь. В рамках Днів сталої енергії в Сумах прийшла конференція «Енергоефективність, підходи і розуміння», де фахівці в галузі енергозберігаючих технологій обмінялись напрацьованим досвідом. Головне завдання якраз донести і сумчанам, і іншим містам України потреби в проведенні енергоефективних заходів, термомодернізації, в збереженні енергоносіїв. Ну і звичайно, що головна задача – це створення комфортних умов для мешканців нашого міста в лікарнях, в школах і головне в дитсадках. Оксана – національний експерт проекту «Угода мерів Схід-2». Сьогодні розповідає про особливості залучення інвестицій в план дій сталого енергетичного розвитку. Ми говорили про гроші, ми говорили про інвестиції, як залучити ці інвестиції в місто. І мені дуже досить приємно, що в місті є одних із ключових факторів успіху залучення інвестицій – це підтримка керівництва міста, і друга – це є команда на рівні муніципалітету, яка займається і впроваджується ці проекти. Завдяки активній реалізації проєктів зі збереження енергії Суми назвали лідером в напрямку енергоефективності в Україні та Східній Європі. Ірина Коплик, Андрій Шишенко, Євген Сердюк, АТВ. Відвідайте Суми – місто з дивовижною історією. В обласному центрі презентували туристичний портал. В міському управлінні стратегічного розвитку впевнені, цей проект стане початком активного розвитку туристичної галузі. Власне, туристичний портал міста – перша робота новоствореного у січні 2019 року управління стратегічного розвитку Сум. Перша ластівка, яка має зацікавити туристів побувати в обласному центрі. Ми хочемо, щоб туристичний портал і туристична галузь була доступна і цікава для
мешканців нашого міста і також для мешканців області і обов'язково для всієї України. Чому для нас це важливо? Тому що ми хочемо, щоб більше знали про наше місто, про нашу історію, про нашу сучасність, про наших людей, про наших видатних людей, про наші видатні місця. Концептуально новий, тепер системний підхід до розвитку галузі туризму з'явився після аналізу туристичного потенціалу Сум. Розробники порталу виявили недостатню інформованість про місто, його привабливість. Так і був створений найкращий інструмент – веб-сайт із сучасним оформленням, актуальною інформацією та просуванням через соціальні мережі. Збирали та оптимізували інформацію впродовж 3 місяців. Тепер за допомогою порталу легко знайти заходи активного та культурного відпочинку, організувати екскурсію, побачити визначні пам'ятки і просто розважитись. Також ми кажемо про квадроцикли, ми кажемо про пейнтбол, ми кажемо про боулінг. Про нічний клуб, а вже ж, оскільки люди приїжджають в місто Суми, чому він не сходити на нічний клуб, якщо не компанії. Велопрогулянка також. На сайті є зручна функція – пошук за інтересами з пропозиціями для сімей з дітьми, компанії, друзів чи закоханої пари. Автори проєкту впевнені, це допоможе туристам швидше визначитись, як саме провести в Сумах час. Саме запланувати подорож – це буде саме ця дія, яку потрібно буде зробити людині, щоб купити це рішення. Чого не було на старих сайтах Сумської міської ради. Людина могла безкінечно там лазити, дивитися, але як вона це купить? Тобто їй потрібно було переходити на інший сайт, купувати квиток або ще щось. Ні, ми це зібрали все в одну купу і робіть це все у нас. Спланувати маршрут, обрати транспорт, купити квитки та забронювати житло – все це на одному сайті. Найближчим часом створять ще англійську та польську мовні версії. Управління стратегічного розвитку працюватиме також над розробкою логотипу міста та туристичного путівника, аби якомога більше людей мали бажання відвідати Суми. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. У виставковому залі Сумської спілки художників відкрилася виставка картин до 90-річчя художника Володимира Смирнова. В експозиції представлені близько 40 робіт. Сумський художник Володимир Олександрович Смирнов – випускник Ярославського художнього училища. Вже 3 десятиліття член Національної спілки художників України. Розповідає, у власному доробку має декілька тисяч робіт, бо малює з дитинства. Мої батьки говорять так, що я перший, який нарисував, це кораблик. Какой-то кораблик. Це було, я навіть не пам'ятаю. Але я завжди стремився не копірувати кого-то, а виконувати, робити щось своє. В експозиції більше 40 робіт. Над деякими з них автор працював не один рік. Поряд з поетичною лірикою і світлими пейзажами – тематика трагічного передвоєнного періоду. Боювілейну виставку автор присвятив пам'яті свого батька Олександра Порфировича, якого у 38-му році визнали ворогом народу та розстріляли. Моя виставка – це, в першу чергу, присвячена моєму батьку, якого в роки репресії розстріляли. А потом посмертно реабилитировали. Вот. И я хотел сделать, чтобы люди думали об этом, обо всем буквально. То, что происходит, не только происходило, но то, что происходит именно сейчас, в настоящее время. Вот. Поэтому у меня есть работы, посвященные памяти многих художников, которых я очень и очень уважаю и люблю. И кроме этого, есть работы, посвященные обыкновенным явлениям, но которые есть. Колеги художника говорять, попри всі життєві випробування, це людина з добрим серцем та сильним духом. Художник думаючий, художник – це світла душа, це історія, історія, мабуть, столітня історія нашої країни. Все, що було, ми можемо сьогодні прочитати чи десь побачити в фільмах. Ця людина сама пережила важке дитинство, пережила втрату батька в 38-му році. Але при тому, при всьому, що здавалось би і важке дитинство, і втрата рідного батька, але в душі, душа настільки світла. Що можна сказати? Мастер лірічного пейзажа воспіває природу, воспіває красоту окружаючого міра і, очевидно, черпаючи вдохновення в поезії великих поетів і Олександра Пушкіна, і Сергія Єсеніна, звісно, це знаходить своє відображення на його полотнах. Він у нас один із самих молодих художників, по творчості і по духу. Він працює по сьогоднішній день. На даній виставці представлені роботи, які
виконані буквально за 2-3 роки. Я думаю, що це один із небагатьох наших сумських художників, який можна назвати художник на всі 100%. З нагоди 90-річчя та відкриття виставки Володимир Смірнов отримав почесні грамоти голови облдержадміністрації, Сумської обласної організації Національної спілки художників України, а також подяку Сумського міського голови. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. Таким був цей тиждень, перший тиждень літа. Як казав Єсенін, є щось прекрасне в літі, а з літом прекрасне в нас. Гарних вихідних, побачимося за тиждень.